Українські військові відбили штурм росіян у Білогорівці. Окупанти відійшли. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Росіяни не припиняють обстрілювати населені пункти області. Гайдай наголошує, ворог просто знищує регіон. А на нещодавно окупованих територіях росіяни встановлюють свої порядки. Уже розповідають, що буцімто з 1 вересня відкриють школи і швидко відновлять комунікації. Гайдай додав, приклад Маріуполя показує, чого варті обіцянки росіян.